Лісова пісня. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Стане початком тоді мій кінець. Будуть проходити люди, вбогій, багаті, веселі і сумні, радощі тугу нестимуть мені. Ім промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них з челестом тихим ворбової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами і звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись для мене співав. Ще як на провесні тут вигравав, Мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.